Вітаю! Сьогодні розкажу вам про свої антифаворити. Це та декоративна та доглядова косметика, яка зовсім неефективна, не працює, мені не підійшла або не сподобалась. Я вас закликаю не витрачати на неї гроші, час, нерви, а краще спрямувати цей ресурс, наприклад, на донати. Це точно буде корисніше. Назбиралося таких поганок дуже багато, і я пропоную починати. Буду просто туди занурювати руці і щось рандомно діставати, наприклад. О, давайте почнемо з оцієї жахливої міцелярки від Нівея. Я її придбала в магазині Сільпо, і окрім того, що вона випікає очі і шкіру обличчя вже через 10 секунд після нанесення, тут вся інформація у нас на російській мові. Алло, Сільпо, 2023 рік. Ви серйозно? Ви там зовсім заблукали? Тут, звісно, винна і я. Чому я не роздула свої очі і не побачила цього раніше, а витратила свої гроші? Найгірша міцелярна вода, яка мені потрапляла, і вже, вибач, мікса, яку я до цього журила. Нівея все-таки зробила пекло для шкіри. Далі мені потрапляє ось така от палетка Тіней. Це оригінал The Balm Mid Matte Nude. Колись я дуже мріяла про Mid Matte Trimony і декілька місяців намагалася її купити, але вона завжди sold out і на офіційному сайті, і на мейкапі. І я от психанула і купила собі ось цю штуку. Непогана якість сама тінею, тут точно претензій немає, але підбір відтінків, ну, тут просто якась нудятина, тут хочеться заснути, а тут хочеться полежати, а тут зовсім не фарбуватися. Чомусь, коли відкриваєш цю палетку, настрій фарбувати взагалі зникає. Тут якби три сірих і три коричневих відтінка, які однакові, але різні по інтенсивності. Знову ж таки, куди дивилися мої очі, я не знаю. Далі покажу вам продукт, на який я дійсно багато розраховувала. Я все-таки думала, що тільки він здатен врятувати моє пошкоджене волосся. І це Olaplex номер 3. Це догляд або переддогляд. Це типу бальзам, який наноситься на волосся перед миттям голови. Не після, не під час, а саме перед, на 15 хвилин або більше. Потім змивається шампунем, як завжди кондиціонером, і звичайний ваш догляд. Я використала всю банку. Тут у нас 100 мл, вона мені коштувала майже 1000 гривень. Але, на жаль, це зовсім не працює. З першого використання наче щось стало краще. Тут написано використовувати 2-3 рази в тиждень, і чим більше я використовувала, тим менше я помічала цей ефект. А потім і взагалі його майже не стало. В інтернеті куча заморочок, як його потрібно наносити. Або шампунь, Olaplex шампунь, кондиціонер. Або просто на сухе волосся. Або на підсушене рушником. Коротше, я бачу багато, хто йому намагався дати другий шанс, але на жаль, це не працює. До речі, я собі, на щастя, знайшла два ось таких от спреї, які точно підходять моєму волосю, і це видно. Напевно, про них я вам розкажу в своїх фаворитах. Далі, туш від Evelyn, яка називається Varieté. До речі, Evelyn перше купили фішку, що треба швиденько робити аналог або підробку Кабаре, яка зникла з ринку вже давним-давно, і зробили майже те саме, тобто максимально що це таке? Максимально схоже пакування, максимально схожа щіточка і навіть назва, але це зовсім не та формула, і той, хто користувався Кабаре, скаже, що це навіть близько не схоже. Ну, окрім кольору. Вона чорна і та теж чорна. Далі, сухий шампунь від Батіст. Насправді, я обожнюю ці сухі шампуні. Я пам'ятаю, коли Батіст тільки з'явився, який це був переворот взагалі догляду за волоссям. Так от, чомусь в інтернеті хтось вирішив, що ось ця от лінійка Cherry вишнева являється найбільш ефективною. Не в плані очищення, це не той шампунь, який очищує, це той шампунь, який приховує масні корені, якщо що. Насправді, я користувалася різними їх видами і скажу одне, вони всі однакові. Просто різна віддушка. Але тут цей аромат настільки нав'язливий і настільки тошнотворний, що просто неможливо витримати з ним більше, ніж 10 хвилин. Хочеться піти все-таки перемити ту голову. Я вам кажу чесно, для мене це просто тортури. Тому що потім смердить подушка, гребінці, постільна білизна і навіть каптур або кепка. Просто неможливо це носити в себе на волосі. Далі будуть ось такі от накладні вії. Я їх купляла
Ой, не так їх засунула. Я їх купляла в Єві, це фірма Bless. Вони начебто нічого, такі натуральні виглядають, але ось ця стрічка, на якому прицеплені віки, вона дуже товста і дуже чорна. Добре чорна, вона неймовірно товста і її дуже помітно. Розрізати це на якісь пучки теж не вийде, бо ця от стрічка, вона буде видна там, і ось ця міжвійна зона буде виглядати пунктиром. Коротше, вони супер помітні і вони втомлюють погляд, це однозначно. Далі, це ось такий от набір підводок від Ламель. Це їх нова лінійка Hope. Вона зараз дуже активно рекламується. Це а-ля патріотична колекція, аквалайнери їхні підводочки. Багато хто до них мав претензії, і я в тому числі, бо мені конче були потрібні в колекції саме ці відтінки аквалайнерів. І я думала, це прям ідеально те, що мені не вистачає, але якість тут просто жахлива, особливо ці два світлих відтінка, вони просто залишають якісь лисі ділянки, лінія не виходить однорідного кольору. Оці темні працюють краще, але якщо багато додати води, то це розтікається у складки, затікає і тече в очі. Якщо додати мало води, вони недостатньо насичені. Коротше, з ними треба сидіти, заморачуватися, щось там підбирати концентрацію. Я не люблю продукти, над якими треба сидіти. Я люблю намалювався і пішов. Парфюм, який, я знаю, подобається багатьом. Це Dolce & Gabbana. У мене малесенький пробничок, але я його використала, може, один раз. Як на Dolce & Gabbana, це дуже дешева віддушка. Я не можу це назвати ароматом, ну не знаю, мені це зовсім не підійшло. Воно таке наче однозначне, тут немає ніяких середніх нот. Ну коротше, от як є, так і є. Вибачайте, Dolce & Gabbana. Наступним будуть ось такі от корейські тональні засоби. Ой, ось так. Вони наче зволожуючі і максимально все перекривають, бо корейці люблять ідеальний тон, прям щоб яєчко було на обличчі. Але відтінки, усі вони з сірим підтоном. І для нас, європейців, щоб зробити це природньо виглядаючим, потрібно багато рум'ян, бронзера, корекції, щоб це не виглядало прям суцільним млинцем, а якимсь живим обличчям треба багато мутотіні. Треба багато морочитися. Яка б там якість не була, але для нас ці відтінки, на жаль, промах. Далі показую вам два ось таких от... Боже, що це? Ось це. Два ось таких от філлера. О, це він потік, боже. Фу. Я навіть не знаю, як це називається. Таке відчуття, що сюди просто залили якусь мильну водичку, яка нічого не робить з волоссям, а лише витрачає ваш час на всі ці процедури нанесення і змивання. Ладор були раніше ок, мені вони подобались, але потім, що з ними сталося, їх переклинуло там, не знаю, і вони почали наливати в свої бутильочки щось дуже розведене. Коротше, це теж уже не працює, на жаль, в мене зараз немає класного філеру. Далі, гель для брів від Color Intense, українська косметика. Чомусь усі бюджетні гелі для брів, саме Брозорі, вони дуже слабенькі і нічого не фіксують. Це просто водичка, яка трошечки вам зачеше ті волоски, але нічого тримати не буде. Якщо хочете кращої фіксації, я рекомендую вам брати щось або подорожче, або все-таки використовувати мило. Далі взяла ось такі от пробники шампуні. Вибачте за їх зовнішній вигляд. Я брала їх на розпив, це називається. Весь інтернет кипить від цих коментарів, що цей корейський догляд найкращий. Я зараз вам покажу повний розмір. Ви точно їх впізнаєте. Для мене це просто жахливі шампуні, які пересушують волосся, які роблять їх шершавими, які роблять їх неживими. Для мене це точно мінус. Далі, ще дві тональні основи промахи. Вони дуже підкреслюють нерівності шкіри, особливо сухої, всі якісь шматочки, все, що нерівне, якусь пору, підкреслюють прищик, об'єм. Коротше, це така, наче лупа, яка просто показує всім, що дивіться, де у вас проблема тут знаходиться. Якщо з цим щось можна придумати, додати туди зволожуючий крем або наносити його тільки спонжем, то ось цей, він не хоче нічого, йому нічого не подобається, він просто жахливо лягає на шкіру і ще й віку на додачу присипле. Ой, зараз в мене полетять тапки або гнили помідори, це однозначно. Я вам покажу ось такий бальзам
вам від Color Intense, який подобається всім україномовним блогеркам. І у кожної є на нього огляд, і там просто максимально хвалебні коментарі, але це просто звичайна гігієнічка. Начебто трошки тінтується, але це майже непомітно. Дуже слабо доглядає з губами. Я не розумію цього всього хайпу і в чому тут прикол. Мені точно це не підійшло. Далі покажу вам ось таку от пасту для зубів. Я шукала довго собі аналог Сплат, яка біокальцій, вона йде для чутливих зубів, але там, здається, в неї якийсь зв'язок з Росією є, тому я її максимально намагалась виключити або чимось замінити. Знайшла ось таку от сенсодин пронамель, але гіршого я ще нічого не бачила, вона просто мега рідка. Оця ковбаска навіть не тримається в мене на щіці, вона просто сповзає між ворсинками, вона не піниться, вона нічого не чистить, я не знаю, для кого це, що з нею взагалі не те. І наостанок вам показую ось такий шампунь, як ви бачили в мене в пустих банках. Це Color Lock Bass для офарбованого волосся, який робить з волосся мочалку, яка зовсім не розчісується, вони шорсткі, вони заплутуються. На голові залишається просто кубло, яке можна врятувати тільки якимсь супербальзамом. Навіщо таке робити? В мене питання. І останнім покажу вам ось таке от маленьке масло від Shichi. Це їх розглажуючий шовк для волосся. Добре, що я беру собі мініатюрку, бо це зовсім не працює, це просто звичайний рідкий силікон, який після використання фена просто кудись випаровується і не залишає ні блиску, ні захисту, ні зволоження. Я не розумію такого, і нащо тоді це наносити собі на волосся. На цьому все, мій пакетик уже порожній. Не витрачайте свої гроші задарма, як це зробила я, і радьте мені в коментарях, що краще обрати. Я обов'язково прислухаюсь. Вам величезне дякую за увагу, а я вас всіх цілую і до зустрічі!